За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки в складському приміщенні на першому поверсі виникла пожежа на площі 50 квадратних метрів. Існувала загроза розповсюдження полум'я на поруч розташовані приміщення та торговельний зал. Адміністрація об'єкту повідомила про пожежу за телефоном 101, евакуювала відвідувачів та обслуговуючий персонал з приміщення, а також приступила до гасіння пожежі первинними засобами. На момент прибуття першого підрозділу проведена евакуація 55 людей з першого поверху, 57 з другого. При перевірці недорахували 4 співробітника, які, ймовірно, могли знаходитись всередині. Особовим складом було проведено розвідку приміщення, евакуйовано людей з криші та перших других поверхів та введено стволи на гасіння пожежі. Площадь пожежі складала 50 метрів квадратних, особовий склад з поставленим завданням впорався. Загалом до заходу залучалось 9 машин та 36 рятувальників. Додатково залучався екіпаж патрульної поліції та бригада швидкої медичної допомоги. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв.